Звільнення усіх захоплених будівель та вулиць і роззброєння незаконних формувань. Засідання четвірки ЄС-США Україна-Росія у Женеві завершилося ухваленням плану, який має зупинити протистояння на сході України. Наскільки цей план спрацює, подробиці від самих учасників Женевської зустрічі. Понад 6 годин переговорів. Кері, Ештон, Дещиця та Лавров розпочали розмову об 11-й ранку, а до преси вийшли близько 7-ї вечора. Вони сперечалися, брали перерви, телефонували у свої столиці. І все заради того, щоб наприкінці дня підписати ось цей документ – фінальну резолюцію. Її головні домовленості – припинення насильства всіма сторонами та роззброєння незаконних формувань. Ми вирішили, що всі сторони утримуватимуться від насилля, що всі захоплені вулиці і площі в Україні звільнять. Нелегальні озброєні формування мають здати зброю, а Україна чітко пообіцяла оголосити амністію всім, хто погодиться залишити захоплені будівлі, за винятком людей, які не здадуть зброю. Росія домоглася від Києва обіцянки, що всі, хто складе зброю та звільнить окуповані приміщення, амністують. Москва також прямо заявила решті учасників четвірки, що не планувала і не планує вводити війська у східні області. У нас нет никакого желания вводить наши войска на Украину, на территорию дружественного государства, на территорию, где живет братский народ. Это противоречит коренным интересам Российской Федерации. Решту подробиць розкрив вітчизняний міністр Дещиця. За його словами, Женевська угода дає історичний шанс порозумітися. Мовляв, не все, що він підписав, вдома сприймуть однозначно. Але безпека і цілісність країни на першому місці. Ми з Росією не можемо знайти порозуміння у багатьох питаннях. Але те, у чому ми погоджуємося, що необхідно докласти спільних зусиль до процесу деескалації на сході України. І Росія зобов'язалася бути частиною цього процесу. Тож тепер це перевірка для Росії, чи вона справді покаже своє бажання мати стабільність у цих регіонах. Дещиця також повідомив пресі, що підписання Женевської угоди не означає припинення антитерористичної операції в Україні. А звільнення захоплених на сході державних будівель міністр очікує, цитата, вже сьогодні-завтра. Світлана Чернецька, Дмитро Ановченко, Ігор Антонюк. Новини, телеканал «Інтер».